Близько 7,5 тисяч абітурієнтів складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання 2013. На Тернопільщині створять 20 пунктів тестування та пункти перевірки відкритих завдань з української мови і літератури та англійської мови. В якому з пунктів проходитиме те чи інше тестування, точно вказано у запрошенні кожного учасника. Український центр оцінювання якості освіти на своєму веб-сайті констатує: усі запрошення перепустки надіслані адресатам. Організатори ЗНО пояснюють, ймовірно, через тривалі вихідні учасники з віддалених куточків області ще їх не отримали, однак це поодинокі випадки. Зараз абітурієнтам радять не зволікати, а готуватися до тестування. А ще обов'язково напередодні приїхати у місто, де складатимуть ЗНО, та знайти свій пункт тестування. Потрібно, особливо для іногородніх, бажано би приїхати у місто Тернопіль, бажано би подивитися, хоча б прийти біля пункту тестування, щоб в день тестування не шукати, де буде знаходитися та чи інша школа, пункт тестування, і це буде свого роду певна нервозність, і таким чином впевнено вже знати місце проведення того чи іншого тестування. До тестування готуються не лише абітурієнти, а й персонал. На Тернопільщині залучать до ЗНО понад 1000 педагогів. Зараз проводять спеціальний інструктаж, наприкінці якого обов'язковий тест-контроль. Працюватимуть на пунктах медпрацівники та правоохоронці. Перевірятимуть абітурієнтів із металошукачами. Нічого зайвого з собою на ЗНО брати не можна, кажуть організатори. Шпаргалки та мобілки можуть закінчитися дискваліфікацією з тестування. З собою потрібно мати паспорт або свідоцтво про народження, це документ, який засвідчує особу людини, сертифікат Українського центру, а також запрошення. Потрібно мати декілька ручок з чорною пастою для того, щоб писати тестові завдання. І ми дозволяємо користуватися там бутилочкою прозорою води, негазованої, власне, всі матеріали. 3 червня абітурієнти складатимуть тестування з хімії. Два дні, 5 і 6 червня – обов'язковий тест з української мови і літератури. Тестування розпочнеться об 11 годині.